корисний салатик, який готується дуже швидко та й з'їдається теж дуже швидко. Неймовірно смачно. Все дуже-дуже просто. Беремо червонокачанну капусту та нарізаємо її, як зазвичай, на салат. І збризкуємо її олією для того, щоб вона не пофарбувала нам весь салат в синій колір. Ну а далі я нарізаю молоду білокачанну капусту, червону цибулю, але можете взяти і звичайно. Просто я в салатах люблю більше червону цибулю, якщо є така можливість. Далі солю за смаком і жмакаю ось так от капусту з цибулькою. Ще додаю укроп і корейську морковку. Також можна взяти звичайну моркву. Та 3-4 ложки консервованої кукурудзи. Змащуємо любою олією або грецьким йогуртом. Все, можна смакувати. І да, з приводу укропу я не помилилась, бо розмовляю з суржиком.